Грибоводство – це не робота, це покликання. Печерицею треба жити. Це як наша ще, ну, член родини нашої. Це ще одна дитина у мене в родині. Привозять спеціальний компост із Тернопільщини. Готують умови максимально наближені до природніх. Все для того, аби виростити печериці. Одні з найпопулярніших видів грибів ростуть у місті Свалява. Процес починається з загрузки, завантаження. Приходять брикети компостні, вони викладаються, включається мікроклімат. Основне для вирощування печериці – це треба вологість, щоб була, і температурний режим дотримуватися. 90% нашої роботи виконує технологічне обладнання. Комп'ютери, вони все настраюють, їм не треба заважати. Але треба подати вологу і треба подати холодне повітря, щоб воно остужалося. Розпочинають вирощування з підготовки компосту, який привозять з батьківщини підприємства Тернопільщини. Потім його розпушують та проводять необхідні маніпуляції. Він має бути пухкий, хороший, розсипчатий. Оце хороший компост. Плюс запах. Запах прілого листя – це ну, як гриб в лісі. Чуєте, воно запах гриба. Це от хороший. Це ви заходите візуально. Далі вже йде датчики, які встановлені в нас. Дивіться, датчики температури, які відповідають за збереження температури. Вони ставляться, забиваються. На кожну поличку ставиться датчик температури. Датчик вологості, датчик СО2. Оце є наше технологічне обладнання, яке допомагає нам вирощувати і робити печерицю, щоб вона була, ну, все, що їй хватало. Це перший етап завантаження цих тюків. Тюки завантажуються. На другий день вони розпушуються, тобто дівчата розрівнюють цю всю територію. На третій день засипаються покровним ґрунтом. Температурний режим – один із найважливіших факторів при вирощуванні грибів. Вони ростуть при температурі від 15 до 17 градусів. При більш високих значеннях грибниця не утворюється, а гриби, які є, перестають рости. Печериця не любить коливання температурного режиму, тоді вона натягається, відкривається. Їй треба стабільну температуру тримати. Засипається покривним ґрунтом, торфом. Засипається і на 32-й день це все пропарюється, щоб вбити всі бактерії, всі грибки, які є, тому що гриб печериця – це теж грибок. І в компості є сильні якби печериця грибки, і є негативні грибки, які там плісінь, це все грибки. І вони, ну, одні пригнічуються, виходить печериця, а вже з кожним наступним, на третій фазі, вже порівну виходять і погані грибки, і це. Тоді пропарюється цей компост і вивозиться, як добре воно поле. Освітлення – єдиний фактор, який неважливий при вирощуванні печериць. Світло потрібно тільки для того, щоб дівчата могли збирати якісний гриб. Печериця може рости в темноті, буквально. Тільки вологість і тільки холодний воздух, щоб збивати температурний режим. Перша печериця на умовній грядці з'являється всього за 21 день. Потім впродовж 5 діб гриби поступово дозрівають та їх зрізають спеціальним способом. Зриваємо грибик однією рукою, прокручуємо його. Обов'язково зрізаємо під рівним углом, ні в якому разі не косо, лише під рівним углом і залишаємо 2 см. І ставимо гриб. Великий гриб можна брати по 2 гриба в руку. Якщо є менший гриб, уже такий як трійка, чотирка, то лише не більше, ніж 3 гриба у руку можна брати. Тобто береш один гриб, другий обов'язково прокручуємо і третій. У нас є наш технолог, який нам говорить, що і як зривати. Ми більше, ніж п'ятірку гриб не залишаємо. Лише до п'ятірки рипоциків у нас грибики є, які можемо продавати. Більше гриб у нас немає. Печериці ростуть хвилями, тому, як зазначають на підприємстві, варто пильно слідкувати за продуктом та вчасно проріджувати родини. Перша волна збирається 5 днів. Потім 3 дні перерив, виходить друга волна, 5 днів збирається. Ну і дивлячись, якщо є можливість, можна і третю волну пускати. До речі, цікавий факт. 75% усього культивованого гриба у світі – це є печериця. Печериця біла. Це дуже-дуже така цікава. Це і ще цікавий факт, що у печериці більше фосфору, ніж в рибі. Підприємство працює на внутрішній ринок та співпрацює з мережевими магазинами. Гриби тут вирощують протягом всього року та радують споживачів якісним продуктом.